До поліції Кобиляцького відділу надійшла інформація про те, що біля однієї із філій одного з банків, який працює на території міста Кобиляк і Полтавської області, вчинено розбійний напад і замах на вбивство на директора цього відділення. На місце події прибула слідча оперативна група. У процесі роботи на місці було встановлено, що невідома особа, прикриваючи своє обличчя маскою, вчинила напад на директора філії під час спроби зайти в приміщення з тильної сторони банківської філії. Після нанесення удару злочинець затягнув тіло всередину самого приміщення, зв'язав потерпілого і забрав із сейфа грошові кошти за попередньою інформацією в сумі близько 1 мільйона 400 тисяч гривень і зник з місця події. За даним фактом, працівниками поліції відкрито два кримінальних провадження. Одне з них – це розбійний напад, стаття 187 Кримінального кодексу України, і інша стаття – це замах на вбивство, це стаття 115 через статтю 15 Кримінального кодексу України. Вчинення самого злочину зафіксувала камера відеоспостереження, яка була розташована неподалік дверей, куди заходив директор філії, але обличчя злочинця закрите, тому по обличчю впізнати його дуже складно. Тому ми дане відео вилучили і опублікували його в засобах масової комунікації із закликом до громадян, особливо до мешканців міста Кобиляки, подивитися на фігуранта вчинення правопорушення, і якщо люди впізнають у цьому чоловікові особу, яка конкретно може підозрюватися в вчиненні цього злочину, ми будемо вдячні громадянам за допомогу у пришвидшенні розкриття цього злочину.